Отже, випускна кваліфікаційна робота, вона має містити що? Перше – наукову складову, друге – практичну складову. Як ви розумієте, придумати так багато робіт, щоб вони нагадували докторські дисертації чи кандидатські дисертації – це просто нереально. І навіть нереально про це написати велику роботу. З іншого боку, ми повинні виходити з того, що в нас є положення про випускні кваліфікаційні роботи. Я, в принципі, надіслав вам, ну і ще раз повторю, можливо, хтось доєднався і не отримав на пошту. Тому в будь-якому випадку почитайте положення. А з іншого боку, давайте розглянемо, як повинна виглядати ця робота і що нам треба робити зараз, щоб вона була нормальна. Робота має містити деякі там розділи. Перший розділ там вступ. Вступ пишеться на 2-3 сторінки. І оцей вступ на 2-3 сторінки це бажано, щоб ви вже спробували його написати. Тому що цей вступ це власне анотація. От коли пишеться кандидатська дисертація чи докторська дисертація, пишеться спочатку анотація, ніби обґрунтовується доцільність дослідження цієї теми. Тому що якщо ця тема не має актуальності, який сенс її досліджувати? Тому зараз. Кожен з вас познайомиться з, ну, скажімо так, і ще раз нагадаю свою тему. Ви знаєте, що є файл, який ви можете зайти завжди, передивитися, якщо треба виправити. Так попередньо. А мене фіцер роботи дуже відключає. Марчук Тетяна, виключи, будь ласка, мікрофон. Зараз я відключу їх. Так, да, добре. Тобто, вступ – це 2-3 сторінки. І з чого складається вступ? Спочатку ви обґрунтовуєте, яка існує проблема. От якщо ми візьмемо, наприклад, будь-яку тему, найпершу тему, яка в нас записана. Так, значить, перша тема, яка в нас написана, це фармацевтична опіка хворих, які тривалий час приймають високі дози лікарських засобів, які містять аскорбінову кислоту. Ну, і тема така, ну, я б сказав, непроста. І люди погодились писати, ну і прекрасно. От для чого людина приймає високі дози, до чи тривалий час аскорбінової кислоти? Ну, я не знаю цих випадків. Мабуть, для цього треба чи мати цингу, чи якийсь інший стан, який буде потребувати. Тобто мається на увазі, що все-таки в темі бажано, щоб чітко було прописано, яку молекулу, ну, мовно, аскорбінову кислоту, при якому стані, і, можливо, якісь щось ускладнюючи. Ну, наприклад, тривалий час, але при такому-то конкретному стані, там, при цинзі, чи при якомусь захворюванні. Тобто, мається на увазі, що якщо у нас є молекула лікарського засобу, у нас є патологія якась, і в нас є якийсь ускладнюючий фактор, то ми, власне, оце повинні і зазначити. Тобто ми, коли будемо писати так, цинга, захворювання, які часто зустрічаються. Ну і там 2-3 абзаці про те, що часто зустрічається цинга. Далі ми напишемо, що вітамін С входить в схему лікування там, цинги і особливо часто використовується в високих дозах. Ну, мовно кажучи. Тобто, бачите, ми ніби те, про що в нас є в темі, спочатку пишемо актуальність. І починаємо завжди з патології, тобто хвороби. Потім ми говоримо про препарати, то, які ми збираємось вивчати. А далі ми говоримо про проблеми цього препарату. Можливо, при цинзі там виникають якісь ускладнення, чи якщо високі дози і тривали часто, це може викликати те-то. Тобто, і тоді, наступна фраза, метою нашої роботи було вивчити там або встановити. Тобто, мається на увазі мета, вона пишеться після того, як ми встановили, що є якась проблема. Проблема використання даного лікарського засобу. Ну, давайте візьмемо якусь іншу тему, щоб вам ще було зрозуміло. От, давайте візьмемо таку тему. Опять-таки, ну, дуже широка тема. Фармацевтична опіка дротаварина в дітей при больовому синдромі. Ну, больовий синдром, да, ну, можна так назначати. Що больовий синдром, мабуть, вже раз дротаверин, то больовий синдром абдомінальний, правда? Тобто в животі, мабуть, болить.
Тому там 80% дітей страждають на боль в животі. Особливо часто це буває там то-то-то-то. Далі. Дротаварин там відноситься до спазмолітиків, які використовуються про лікування там яких-то станів. Однак у дітей там не розроблені дози, або у дітей тривале застосування дротаварина може призводити до таких-то станів. Тому метою нашої роботи було вдосконалити фармацевтичну опіку застосування дротаварина у дітей при болевому синдромі. Тобто, зрозуміли, да? Таким чином, у нас мета буде витікати ніби з назви роботи, а до мети ми дійшли тим, що ми обґрунтували, чому це важливо вивчати. Після того, як ми написали мету, мета – це ж ніби кінець шляху, до якого ми рухаємось. То нам потрібно поставити завдання. Завдання – це ніби етапи, або, скажімо так, якісь станції, через які ми доїдемо до тієї мети. Завдань, краще за все, щоб було три. Одне завдання мало, тому що це, власне, виконання мети. Два, ну так, постоку-поскольку. Чотири – це вже багато. Чотири – це для кандидатської дисертації, тобто доктора PhD. Тому три завдання завжди з головою. Може бути два, але краще три. Які завдання можуть бути поставлені? Ну там встановити частоту больового синдрому, при якому, або скажімо так, встановити частоту використання дротаварину при больовому синдромі у дітей. Наскільки часто це буває? Друге, встановити, які бувають побічні ефекти при використанні больового синдрому. Ну і третє, там, можливо, там, розробити там, фармацевтичну опіку, або встановити там ще щось. Поставили завдання. Далі матеріали і методи. Для того, щоб виконати нашу мету, тобто наше завдання, ми проведемо анкетування там 100 фармацевтів, які працюють на першому столі щодо використання дротаварина і... скажімо так, наскільки часто його використання, тобто, ну, але просто проведе анкетування фармацевтів, які працюють там на першому столі чи без першого стола, але просто анкетування фармацевтів. Тому що фармацевти, видаючи дротаварин, мабуть, і здійснюють фармацевтичну опіку, пояснюють, як його краще приймати, і, можливо, до них звертаються потім з побічними ефектами. Тому таким чином, от анкета стає інструментом для дослідження. А результати анкетування – це наші практичні результати, які вже це буде новизна, тому що ніхто до вас питання такого не ставив. Як фармацевти пояснюють щодо дротаварина при больовому синдромі у дітей? Якщо хтось і пояснює, ви таких робіт знайдете дуже мало. Поставили мету, поставили завдання. Визначили матеріал і методи роботи. Матеріал в даному випадку – це анкетування 100 наших фармацевтів. Методи – метод анкетування. Все. 100 фармацевтів – метод анкетування. Далі. Там є таке предмет і об'єкт. Ну, це ще простіше, тому що об'єктом може бути в даному випадку – це застосування дротаварина при больовому синдромі або а об'єктом в даному випадку, предметом, ну, об'єкт застосування дротаварина, а предметом буде у нас що фармацевтична опіка застосування дротаварина при. Ну от, власне, таким чином і будуть сформовано завдання і сформовано, як це буде виконуватися. Далі йде великий розділ огляд літератури. От огляд літератури – це якраз ваша основна робота, чого ви повинні навчитися. Тому що оце анкетування, ну, ви зробите досить швидко і досить легко його обробити. І це буде ваша практична складова і наукова новизна. Але огляд літератури покаже, наскільки ви зрозуміли цю проблему, наскільки ви розібралися в цій проблемі. Тому поради такі. Перше. Огляд літератури повинен містити не менше 30 джерел. Не менше. Але не більше 60. От просто зорієнтуйтесь на це. От 35, 40, 45 – це нормально. 25, 20 – це мало. 60 і більше – це багато. От 35, 40, 45 – нормально. Це перше. По-друге, мінімум половина – це повинні бути роботи, які опубліковані за останні 5 років.
Оскільки ви пишете і захищатись будете в 25-му році, я вам рекомендую не брати роботи раніше 20-го року. От намагайтесь брати роботу 20-й, 21-й, 22-й, 23-й, 24-й. Тобто за 4 роки. Ну, можуть бути, звичайно, роботи там 19-ї, 18-ї, навіть 14-ї, якщо там якась робота, яка дуже унікальна, вона ніхто більше на цю тему не говорив, а от ви знайшли таке, можете опублікувати. Але таких робіт повинно бути, ну, 20% максимум. Тобто 5-6 робіт такі повинні бути. А переважно це повинні бути роботи 20-го року і, пізніше. Друге. Не повинно бути російських джерел. Тобто ви не будете читати російські журнали, ви не будете виписувати з російських якихось там підручників, посібників, монографій. Це апріорі. Тобто ви зрозуміли. Щодо українських і англомовних, повірте мені, якщо ви будете працювати з англомовними, у вас буде прекрасна робота. Якщо ви будете працювати з українськими, особливо навіть 19-20 року, от поодинокі роботи будуть якісними. Решта це буде, ну, скажімо так, те, на що не варто звертати увагу. Тому лише англомовні джерела, орієнтуйтесь на них, але якщо захочете там 2-3 джерела українських вставити, які є ці питання, які ви розглядаєте, ну, ставте, то це буде непогано. У всякому случаю буде зрозуміло, що в Україні знають про це на цю тему. Тобто огляд літератури – це важлива складова. Він може бути, як ви зрозуміли, десь довжиною 15, навіть до 20 сторінок. В принципі, 20 ніби багато, але в принципі 15, 17, 18, ну, навіть 20. Це невелика біда. Таким чином, у нас виходить вступ і перші розділи, там матеріали, методи, плюс ще буде десь, це буде 5-6 сторінок займе, плюс огляд літератури 18 сторінок. Це вже 24, ще у нас десь 10 сторінок піде описання ваших анкет, і потім список літератури, потім пару додатків, от вам 40 сторінок, і прекрасно буде робити. Ну, це ніби основне. Тепер щодо самої організаційних процесів, зараз я розшарю наш екран, щоб ви могли бачити на екрані наш список, я думаю, ви його бачили, але я вам просто нагадаю. Тому що, можливо, ви ще не бачили, що я вставив вже ваших наукових керівників. Значить, перший, важливий. Ваша тема не назавжди. Якщо ви хочете її змінити, ви завжди можете змінити. Якщо ви захочете змінити наукового керівника, ви можете це зробити, ну, до останніх буквально 2 місяців перед захистом. Таким чином, якщо у вас все виходить з вашим науковим керівником по вашій темі, нема питань, все за вами тема закріплена. Я цей список надам в деканат, потім у нас буде вчена рада факультету, там ми затвердимо наукових керівників, потім авторів і теми робіт, які ви виконуєте. Все, і це вже далі йде в наказ, і далі ви виконуєте згідно наказу ці теми. Тому, якщо там вам говорять в деканаті, що треба написати заяву на завідувача кафедри, ви написали. Ви от коли звертались з листом або коли заповнювали цю таблицю в інтернет, це таким чином ви заявили все про себе і що ви хочете писати ці теми. От якщо ви щось хочете змінити, тоді, будь ласка, напишіть мені листа. Ну, мовно кажу, хочете поміняти наукового керівника, хочете поміняти тему, хочете сказати, що ви будете виконувати тему на інших кафедрі. Ну, всяке буває в житті. Ну, будь ласка, тоді напишіть мені листа, щоб ми могли вилучити вас, чи замінити тему, чи змінити керівника. Тобто, і це буде нормально. Навіть якщо вже буде затверджено все на вченій раді, це невелика біда, якщо ви помітите, що ви хочете з більшим задоволенням виконувати іншу тему або працювати на інших кафедрах. Нормально це. Просто єдине, повинні написати мені листа, мене про це попередити.
Ну, якщо це все зрозуміло, то ви можете погортати самі вже цей список, ви ж знаєте, де він знаходиться, погортати, побачити, хто ніби закріплений за вами як науковий керівник. Тут є нюанси. У нас Інна Олександрівна, доцент Апанасія, вона дуже, бачите, плодовита, вона придумала кучу тем, вона залучила цілу групу до виконання в нас робіт. Ну, і нормально, вам подобається, супер. Я тільки радий, що ви знаходите те, що вам цікаво, і те, що викладач вам пропонує. Єдине, вона не може бути керівником більше, ніж 8 робіт. І це стосується всіх. Тобто, згідно положенню, науковий керівник може мати лише 8 наукових робіт. Таким чином, якщо перебираємо, то ми когось вам порекомендуємо з тієї ж самої теми або з іншої теми, як ви захочете. Тут якраз це питання те, що не проблема. От це те, що... Тут я ще зазначив три роботи, а точніше трьох наших виконавців. Справа в тому, що Соломія Голій, у мене щось не вийшло тут. Так. Мабуть, це ви самі запропонували цю тему, тому я не знайшов, хто у вас науковий керівник. Ну, це невелика проблема, тому напишіть мені, ми з всім розберемось. Марія Васильівна звернула, щоб я був не науковий керівник. Я записав себе. Єдине, що я знаю, що цю тему ніби пропонував доцент Половинка Владислав Олександрович. Тому як захочете, знову ж таки, немає ніяких питань. І я помилився, вибачаюсь, Рівенова Інна. Значить, я спочатку написав Інні, що вже тема з бісопрололом була зайнята. А потім я щось чи помилився. Ну, коротше, я до того веду, що тема бісопрололу зазвучала двічі. Інна запропонувала ще одну тему, але я її ніби збив і ставнув бісопролол вільно. Тому, Інна, все-таки я тему бісопрололу вилучив від вас. І, будь ласка, виберіть із тих тем, які є, надішліть мені про, ну, скажімо так, яку тему, або поставте себе в цій таблиці, я буду бачити, що ви вибрали саме цю тему. Це те, що я хотів зазначити. Бачите, тут іще в нас є голі місця, тобто можна вибирати теми, тобто можна і змінити зараз свою тему, будь ласка. Значить, кафедра в нас невелика. Зараз великих кафедр не існує. І те, що яка ситуація буде на восени, я не знаю. Але я до чого веду, що можливо, якщо навіть у нас буде працювати 9 співробітників, то 9 помножити на 8 – це 72 роботи. Але це мало реально. Тобто, наскільки я знаю, по кількості випускників, десь орієнтовно на кафедру має бути 50 робіт. Оскільки зараз у нас уже 44, то я... Хочу сказати так, що ми, звичайно, ще можемо почекати, коли до нас звернеться ще 4, але, в принципі, це нормально, 46-50, різниця невелика. Тим чином я можу готувати лист на декана для того, щоб сказати, що ми завершили набирати для себе магістрантів і, відповідно, далі, ну, так скажімо так, лише за особливим проханням від деканату, якщо там хтось уже якось з'явився, і він нарешті зрозумів, що він хоче написати лише з клінічної фармації, ну тоді ми, звичайно, може підемо йому на зустріч, якщо в нас будуть вільні місця у наших співробітників. Оце основні, так сказати, організаційні питання, які я хотів вам донести. Якщо є питання у вас, будь ласка. Якщо ви хочете, щоб я запис виключив без запису питання, теж нормально. Ні, питань немає, все зрозуміло. Добре. Ну, я запис тоді виключаю.